У нас є тут суперечка між тим, що Карл доводить про те, щоб справді ефективно покарати людей за минулі злочини. Потрібен закон про очищення влади. Водночас пан Микола вважає, що це просто погана робота правоохоронних. Для цього достатньо в нас правоохоронних органів, чинних законів, щоб людей просто притягнути до кримінальної відповідальності. Ви знаєте, мені здається, що цієї дискусії не було б, якби, скажімо так, ці події відбувалися там в будь-якій цивілізованій демократичній країні. Насправді, давайте подивимось на передісторію виникнення ідеї цього законопроекту. Так? Чому громадянське суспільство взялося за розробку цього законопроекту? Можливо, багато в чому недосконалого. Так? Мені здається, що ця ідея і обставини, за яких цей закон приймався, були зумовлені саме бездіяльністю української влади і відчуттям того, що в країні нічого не міняється. Громадські активісти, власне кажучи, зробили максимально те, що могли в цих умовах. Так? Можливо, скажімо так, десь були перегріті очікування від цього законопроекту. Можливо, депутати, скажімо так, голосували значною мірою кон'юнктурно, розуміючи, що їм там за якийсь місяць чи трошки більше треба йти на, скажімо так, на вибори. І навіть маючи на увазі чи усвідомлюючи недосконалості цього законопроекту, голосували, бо розуміли, що якщо вони цього не зроблять, то вони, скажімо так, недоотримують якусь кількість голосів. Мені здається, що от, власне кажучи, обставини – це те, що в країні нічого не мінялося. Парламент діяв кон'юнктурно, депутати значною мірою виходили з якихось кон'юнктурних передвиборчих міркувань. І певна безсилість громадянського суспільства, неможливість вплинути на процес і бажання бодай якось все-таки от зрушити з мертвої точки люстраційну реформу. І тут же ж не тільки йдеться про люстрацію, це частково і антикорупційна реформа. Так? От, саме от збіг цих обставин призвів до того, що, можливо, на виході ми отримали не зовсім той законопроект, який хотілося. У мене, насправді, також є багато запитань до цього законопроекту. Але передусім, звичайно, ми можемо стати в позицію скептика і сказати, ми не будемо робити люстрації, тому що закон недосконалий і взагалі він порушує права багатьох-багатьох людей. Давайте відмовимось від цієї ідеї. Я вважаю, ось такі найбільше Анатолій. Я, наприклад, у мене є запитання, чому, наприклад, ми розглядаємо лише високопосадовців, які обіймали посади до 91-го року і з 2010-го року. Так? Я далекий наприклад, від... не беремо Кучмівського. Абсолютно. Я далекий від того, що, скажімо так, аби думати, що в період Кучми у нас не було корупціонерів. Я б з великим задоволенням люстрував Медведчука, наприклад. З великим задоволенням. Але я так розумію, він під дію цього закону не підпадає. Ось. Тому, звичайно, що я думаю, що в цьому... Але ж це не означає, що цей законопроект не може бути, скажімо, до нього не може бути внесено якихось поправок. Йому треба, щоб служба внутрішньої розвідки люструвала. Ну, насправді, нормально. Ми знаємо, що є 100. А тут, до речі, переходимо до іншого. Знаєте, чому вони живуть до сих пор? Мені видається, що... Живемо в юридичному государстві. Що цей законопроект, так, він лише незначною мірою наближає нас до бажаної мети. Насправді, для того, аби здійснити реальну люстрацію, провести реальну швидку антикорупційну реформу, президентові чи парламенту не потрібно чекати на прийняття якихось законів. Я вважаю, що в нинішнього президента є більш ніж достатньо можливостей і підстав здійснити люстрацію, навіть за умов, якби цього законопроекту не було прийнято. Інше питання – відсутність політичної волі. Мені видається, що Михайло Саакашвілі розпочав антикорупційну реформу без належної нормативної бази. Можливо, вже потім по ходу вона наганялася, але передувала політична воля. Не хотів би виглядати правовим нігілістом, але вважаю, що якщо в цій країні і суджено колись провести реальну люстраційну і антикорупційну реформу, то лише за доброї волі українського президента. Нинішнього президента я такої волі не бачу.